Дощем осіннім спогади розмиті, папір життя слабкіший за вісон. Воно триває до якоїсь миті, а після сон, зимовий довгий сон. Бурштинове намисто впало з кленів, неначе хтось навмисно розв'язав. У світі невблаганнім і шаленім життя вітрами зламана лаза. Чи вистоїть, чи здужає, чи здасться? Ніхто не знає, що його чека. Чи покарання за уявне щастя цей біль нестерпний, сповнена ріка? Все тимчасове схлине у безодню, за небокрай зруйнований ущент. Подякуй Богу за любов Господню, за спогади, зруйновані дощем. Так, і ще одна українська. Вітер доносить п'янкий аромат матіолів. Серпень від денної спеки злегка збожеволів. Ялівки скупчились, наче мрійливі дівчата. В кожної долі неначе вода не почата. Майже скінчилося літо, а серце не хоче вірити в те, що дощами захлюпають очі рудоволоси панночки. Згадка про осінь душу бентежить і крає водночас ще й досі. Пахне любистком, надвечір заповнює сутінь двір і садочок. Але це не змінює суті. В наших стосунках одвічна журба і кохання. Наче побачення першої зустріч остання ще відбуваються. Так, це триває відночас. Радість, жага до життя, покарання і злочин. Я намагаюсь даремно цю мить упіймати. З двору не вийде на зустріч усміхнена мати. Тільки жоржини в саду і зестарені вишні. Хустка на лавці, ікона в кутку і Всевишній. Чуть-чуть повеселій. Мимо стихов і заметок мимо ходиш ти з важністю херувіма. Бог алегорій, король подначек, ктитор бродячий. Еле не знать своего запечья, да, своенравно, порой беспечно. А разревется простая баба. Тысячи фабул вспомнишь о том, как бывает в жизни с виду довольных собой капризниц. Лучше разгневайся, раздосадуй, только утрой осаду. Плен полонянке, что свет в окошке, варит борщи и печет лепешки. А отвернешься, пиши пропало, света ей мало. Что она знает о тайне таинств? К югу потянутся птичьи стаи. Осень не время для передышки, пальцы ледышки к солнцу протянет и юркнет в небо. Выдумка, быль, ахинея, небыль. Только теперь я смеюсь и плачу. Я для тебя ничего не значу. И последнее. Когда бы знал, о чем поговорить с пришедшим днем, что хуже, чем татарин, и чья не по душе, по нервам прыть, ты сам не стал бы столь эпистолярен, не до него. Приходится играть и ждать поры, когда пойдет на убыль дневной азарт. Исчеркана тетрадь, и гость, сверкнув улыбкой белозубой, махнет рукой. Пиши себе, пиши. Что проку от твоих заметок в поле? А на полях тетрадных мураши. В вопросах бытия краеугольен. Слова сойдутся, совпадут в строку. Невольно, вольно, разве в этом дело? Ты мне пустых грехов не фабрикуй. Присытилась душа и охладела к чужой молве. Сорочья трескотня не стоит жизнью ломаной монеты. Однажды нас без спросу уравнят на книжной полке с пыльным сухоцветом, собрав стихи, написанные впрок, где каждый был игрой другого ранен. А новый день опять взведет курок в тот миг, когда окажемся на грани. Спасибо. Все, спасибо. Спасибо. Вот, я не писала, не знаю, год, наверное. Потом меня вдруг, слава богу, прорвало. А то прям аж чуть не взорвало.